Якщо електрокар, то Електра. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий випуск на нашому YouTube-каналі. Сьогодні буду розповідати про сервіс, про те, як взагалі було прийнято рішення. Таке буде відео розмовне, покажемо якісь деталі, покажемо моменти, як все виглядає, як ми працюємо. Відверто вам скажу, на початку року було прийнято рішення цього 25-го року про те, що ми хочемо запустити наш сервіс. Це було рішення, мені здається, вже очевидним, очікуваним багатьма з вас, хто дивиться наш канал, хто є нашими клієнтами, оскільки було логічно, що воно має рухатись в цю сторону. Тобто, логічно було, що ми, як дилер, маємо мати свій сервіс, на якому обслуговуємо електромобілі, оскільки надаємо гарантію на наші авто, які ми доставляємо. Відповідно, треба було це зробити. І саме це наш сервіс, який був збудований під нас, електросервіс. Адреса нашого сервісу – це кільцева дорога, село Підбірці, вулиця Тракт Глинянський. Ось так у нас виглядає зона рецепції. Прохолодно, комфортно для того, щоб ви могли очікувати, для того, щоб ви могли поспілкуватися з нашим менеджером, який дуже шарить насправді у всіх сервісних питаннях по обслуговуванню автомобілів, завжди підкаже, підбере для вас все найкраще. Ось, звичайно ж, основа нашого сервісу – це, відповідно, робоча зона. Ось так вона виглядає. Давайте пройдемо сюди. Тут, як бачите, зараз є трошечки автомобілів, які ми взяли в роботу, і відповідно процес починається вже на моменті того, коли машини доставляються в Україну. Зараз всі машини вони розвантажуються у нас на сервісі. Зараз якраз ми очікуємо ще 3 автовози. Сьогодні ще 18 автомобілів приїжджає. І після того, як вони розвантажилися, ми проводимо їхню по суті передпродажну підготовку, тобто навіть передвидачну підготовку, так сказати. То машини миються, машини, в яких потрібно замінюється мастила, проводиться українізація, оновлення. Ми, до речі, робимо українізацію от BYD. Зокрема, усіх повністю. Зараз у нас тут C-Line стоїть, на якого ми ставимо українську мову та підшиваємо сім-карту. Також ми робимо українізацію та підшиття сім-карту у таких автомобілях, як Zeekr, 001, CMX, 007, 007 GT. Тобто повністю у всіх автомобілях Zeekr робимо так само глибоку діагностику, абсолютно без питань. Наприклад, є клієнтська машина, яка приїхала з пробігом, з тест-драйву, відповідно, зараз ми в ній проводимо заміна мастила в редукторі. Оскільки це у нас повнопривідний автомобіль, то тут є два редуктора, окремо стоїть передній, окремо задній редуктор. Відповідно, ми зливаємо мастило. Бачите, в передньому редукторі було орієнтовно 1300 мл мастила, досить таке воно вже мутне, не прозоре. Ось, і зараз будемо зливати мастило заднього редуктора і проводити заміну на повністю нове. Використовуємо ми, звичайно ж, на Zeekrах оригінальне мастило Zeekr. Ось такий редуктор Oil від Zeekr. І також ми замінюємо фільтр салону для того, щоб в кабіні, в салоні, точніше, приємніше пахло. Ось такі фільтри, тобто різного формату. Замінюємо їх теж для того, щоб клієнти були максимально, скажімо, задоволені. Ось, і звичайно, це входить в нашу сервісну підготовку, тобто обслуговування автомобілів. Опа, а ти що, досі не підписаний на наш телеграм-канал? Ану, бігом підпишися. Тут QR-код, будь ласка, зіскануй, переходь за посиланням, підписуйся на телеграм-канал, бо там багато всього про світ електромобілів, нові пропозиції, наші нові відосики, ютуби і так далі. Все там ексклюзивне і без спаму. Переходь, підпишися, нам приємно, а тобі корисно. Маємо такі сервісні інтервали. 5000 кілометрів вартує злити масло в редукторі. Дивіться, так, ви зараз в коментах будете писати, це все фігня, типа не дури нас. Згідно офіційної документації, взагалі немає передбачених кілометражу, коли треба зливати масло в редукторі. Понятно, так. Але давайте згадаємо всі історію Audi e-tronів, де масло в редукторі ніхто не міняв, а потім почали міняти чомусь двигуни, редуктора. Цікаво, чому. А все тому, що машини вчасно не обслуговувалися. І тут така сама ситуація. Я вважаю, що поміняти мастило на 5000 кілометрів, коли машина пройшла якусь базову там обкатку, так скажемо, відповідно, це точно забезпечить вам довшу роботу вашого редуктора. Адже редуктор – це механічна частина. Вона складається з певних валів, з шестерень і так далі. Відповідно, вони всі між собою труться. Для цього є спеціальне редукторне мастило для того, щоб продовжувати роботу цих елементів. Заміна ми рекомендуємо проводити на 25 тисячах кілометрах, тобто через 20 тисяч. Знову ж таки, і вже наступні заміни можна робити раз в 50 або раз в 60 тисяч, як, в принципі, більшість інструкцій це передбачають. Ось таким чином. Тому, якщо є спеціалісти, а вони точно є, хто дивиться відео, напиши, будь ласка, в коментарі. Цікаво почути думку, можливо, ми чогось нового і навчимося. Тут у нас, звичайно, ще на підйомнику ми робимо інші роботи. Ми робимо діагностику так само батареї, заміну батареї, ремонт батареї, тобто, відповідно, знімаємо батареї в електромобілі. От, наприклад, Zeekr CMX батарея знаходиться повністю на днищі. Це все суцільна батарея. Це в нас 100-кіловатна батарея з літій-іонна, перепрошую, бо це в нас повнопровідний автомобіль. Відповідно, ми їх теж демонтовуємо, проводимо їхню діагностику глибоку і, якщо при потребі, робимо заміну певних елементів та ремонт.
Ну і відповідно усі механічні роботи, які можна робити на електромобілях та гібридних автомобілях, ми проводимо от на цьому підйомнику. Зараз підйомник нас один, але в перспективі ми взагалі планували встановити ще другий підйомник ось тут праворуч від цього місця, для того, щоб можна було обслуговувати одночасно два автомобілі на механічному цеху. Тут в нас центральна частина, це звичайно в нас частина діагностична, де ми проводимо повністю усі процеси по сім-картах, пайки сім-карт. От Андрій зараз зачищає в нас якісь дротики. Ага, це в нас, до речі, до сім-карти слот. Та отакі слоти сім-карт ми вставляємо в автомобілі для того, щоб можна було потім замінити сім-карту при потребі. Звичайно, що можна роздавати інтернет із телефону, це не питання, так, але питання зручності, ну це не дуже комфортно. Комфортніше, коли сім-карта є вшита тут. Так само з Zikr 01 чи Zikr 7X безпосередньо теж сім-карта вшивається для того, щоб всі додатки в планшеті в самому працювали бездоганно. Ну і звичайно, наприклад, в такому автомобілі як Avator, там ще по сьогоднішній день працює мастер аккаунт, тобто автомобілем можна керувати з додатку, як це робиться, наприклад, в Теслі. Відповідно, в Аватарі теж впаються сім-карти для того, щоб машина була повністю на зв'язку, так, і відповідно, щоб можна було керувати автомобілем з додатку. Зараз стоїть Zikr 7X, він в нас стоїть на оновленій прошивці, і ми зараз її будемо оновлювати до найновішої. Після цього ми будемо робити українізацію повністю усіх екранів на цьому автомобілі, підшивати сім-карту. Для цього треба повністю зняти передню центральну консоль разом з монітором. Так, і після цього вже ця машинка вона має поїхати на мийку, на хімчистку для того, щоб підготуватися для видачі і віддати її вже клієнтам. Тут у нас стоїть ще один Zikr 7X. Це в нас вже машина, на якій ми вже провели, до речі, українізацію. І тут теж вшили сім-карту. От для прикладу покажу, як працюють якісь додатки. Допустимо, от YouTube. Безпосередньо все працює, все клас за рахунок того, власне, що є 4G. І будь-які інші додатки, наприклад, навігація Waze, так само працює, можна будувати маршрути, бачити затори і так далі. Тому я вважаю, що підшиття сім-карти – це дуже потрібна і зручна штука. І, відповідно, третій цех у нас, ось тут зараз він монтується. Так, не повторюйте в реальному житті. Ти стій там. Це в нас така яма, діагностична яма, в якій буде проводитися діагностика ходової частини автомобіля. Зараз у нас тут монтується вібростенд. Це буде комплексна частина, в якій можна буде проводити діагностику ходової частини, підвіски, амортизаторів будь-якого автомобіля, не тільки електричного, але й гібридного та бензинового, будь-якого в принципі. Це дуже класна і комфортна річ. Комплекс досить недешевий, і ми його вирішили поставити, оскільки це, скажімо, завершить повністю цикл. Тобто ви заїхали, ми продіагностували повністю і ідеально зробили діагностику ходової частини, зрозуміли, в чому проблема, над чим треба працювати. Після цього ми провели діагностику електронної частини, тобто так оновили машину, зробили українізацію. Якщо є якісь питання по помилки по роботі будь-яких елементів, будь-яких частин, це все виправили. Далі зробили механічну частину, тобто провели заміну мастила, фільтрів і так далі. Тобто це повністю комплексний підхід. Ось така була ідея створити власне місце, де можна буде це все робити в комплексі. І, звичайно ж, все питання досвіду. Так? Тобто ми набуваємо цей досвід. Ми працюємо лише другий місяць. Ми молода команда, ми молода компанія, якщо ми говоримо безпосередньо про сервіс. Але я точно впевнений, що наш підхід, тобто наш підхід до роботи, наше бажання вчитися та здобувати інформацію, здобувати досвід, він точно принесе величезні результати, плоди. І я точно впевнений, що люди, які будуть користуватися нашими послугами, клієнти, от ви безпосередньо будете задоволені. Тому що ми намагаємося до кінця добити питання. В тих моментах, де ми чогось не вміємо, ми завжди намагаємося навчитися, зрозуміти і докопатися до суті проблем. І, власне, для цього ми, дивіться, постійно докупляємо якісь нове обладнання. Ну, ви можете побачити оцей стіл, тут багато всього є цікавого. От безпосередньо, наприклад, у нас є ще отакий планшет, це комп'ютер SyncCar, який відповідає за діагностику усіх брендів автомобілів, зокрема і електромобілів. Тобто за допомогою нього можна проводити глибинну діагностику батареї. Є ще от додатковий до нього модуль, який безпосередньо приєднюється в автомобілі. Це дуже цікава штука, яка дає нам можливість діагностувати не тільки там вже названі бренди, такі як BYD, Zikr чи Volkswagen і так далі, але й будь-який, наприклад, там Fiat, Toyota, тобто будь-з яким автомобілем ви б до нас не приїхали. 90%, 95%, що ми зможемо вас продіагностувати, сказати, в чому проблема, і вирішити цю проблему. І, власне, от такими речами, такими дрібницями, як докупівля додаткового обладнання, так, проходження нових якихось навчань, здобуття нової інформації, і, власне, цим і, мені здається, можна розвивати і вирощувати класних спеціалістів і якісний сервіс для того, щоб надавати ці послуги вам. Ось, ну, відповідно, все з часом, так, тобто, все з часом, я думаю, що буквально ще 2-3 місяці ми зможемо говорити про те, що ми робимо якісь складніші задачі, яких раніше ніхто у Львові не міг виконувати, а ми це зможемо робити. В нас, окрім того, що можна обслуговувати автомобілі, то можна ще під час обслуговування придбати усі необхідні для цього речі,
та додаткові аксесуари. Усі запчастини, деталі можна замовляти. От Петро безпосередньо займається підборкою цих запчастин, шукає їх, замовляє з Китаю. І будь-які після ДТП, наприклад, там чи ліхтарі, чи бампера, це все робимо повністю під ключ комплексі. Ось мастила кастрол у нас також є для BYD. Ми, наприклад, заливаємо. Бачите, це recommended by BYD. Кастролівські мастила теж заливаємо. Ось кастролівські мастили іншого формату. Ось такі плюшки є. Це від ZTE, Wi-Fi модеми такі для інтернету. Відповідно, також у нас є розрядники. Це в нас V2L автомобілі, які мають функцію V2L, тобто на розрядку можуть працювати. От є відповідно GBT з європейським виходом, з європейською розеткою. Тут у нас фільтри для салону. Також є зарядні пристрої, будь-які безпосередньо. Це зарядний пристрій з регулюванням потужності до 32 ампер, тобто 7 кВт на одній фазі. Але в нас, в принципі, є зарядні пристрої будь-які, в тому числі і волбокси, офіційно імпортовані в Україну. Дуже якісний товар. Ось тому, якщо вас цікавить будь-що про електромобілі, до електромобілів, то до нас. Цікаво все ж таки, як виглядає наш телеграм-канал. От, до речі, дивіться, в телеграм-каналі зараз у нас є виставлений BYD UNYAP 24-го року за дуже класною ціною 18500. А вчора вийшов новий відос з оглядом Zeekr 9X. Це, до речі, новий гібрид від Zeekr. І тут ще є інші пропозиції з електромобілями новими, вживаними та будь-якими. О, дивіться, навіть інформація про Олексія. В нього, до речі, вчора було день народження. Ще одне. У нас до кінця вересня є ціль досягнути 5000 підписників. Зараз нас фіксуємо 3773. Тому, будь ласка, перейди сюди за посиланням, за QR-кодом, зіскануй, підпишись на наш телеграм-канал. Дякую. Приїхало у нас якраз три автовози, як я і говорив. Раз, два, три. Три автовози заїхало. Сумарно 18 автомобілів, які ми зараз будемо звантажувати. Після цього вони відправляються на сервіс, проходять усі всі етапи, про які я розповідав. І далі вже передаються клієнтам. Багато сілайнів 07. Є Avatar 1.2 Royal Edition, класна тачка, Songael, Songplus, Leopard 3, BMW-шка. Коротше, приїхало багато машин, цікавих, крутих, ще три автовози у нас зараз в дорозі. Займаємося, працюємо. Ну що, ось така коротенька в нас вийшла екскурсія, історія, розповідь про те, взагалі, про що цей сервіс, чим ми займаємося, які ми тут питання вирішуємо, куди ми рухаємося, який ми маємо підхід по обслуговуванню автомобілів, для чого ми це зробили, як ми це зробили, яким чином реалізували певні речі. А тепер спробую ще відповісти на такі найбільш часто задавані питання технічного характеру вами в наших коментарях. І перше питання, які автомобілі ми обслуговуємо? Ми обслуговуємо на даний час усі електромобілі та гібридні авто. От будь-якого бренду ми готові братися, ми готові пробувати, ми готові з ними робити роботу. Якщо ми чогось не будемо знати, то ми будемо все одно, як я вже казав, підходити до питання глибоко, до процесу, для того, щоб його вирішити. Мастили ми точно можемо міняти у всіх автомобілях, але інколи трішки більше часу займає для того, щоб знайти, яке правильно мастило потрібно залити в даний редукт. Приїжджайте, якщо у вас є якісь питання, номер телефону є в описі під відео, телефонуйте до Петра, до нашого менеджера по автосервісу, і він надасть вам інформацію по тому, як це все буде відбуватися, по цінах. І я сподіваюся, що ми зможемо допомогти. Єдине, що от по українізації, тут питання трішки двояке. Чому? Тому що ми не українізуємо усі автомобілі. Не на усі автомобілі є рішення. Поясню чому. Це в зв'язку з тим, що є деякі моделі, які менш популярні в Україні. Відповідно, для них немає рішення українізації, оскільки, скажімо, якась група людей чи людина не сіла і не витратила свій час для того, щоб це рішення реалізувати. Але для таких автомобілів, які є більш популярними, для них рішення присутні. Наприклад, Zeekr робимо будь-які з українізацією. BMW, Audi, Volkswagen. Крім Unix, і над Unix ми ще працюємо. Так, далі я вже поговорив про те, що BYD повністю усі моделі робимо, Denze теж робимо. Тобто з тим всім з радістю зможемо вам допомогти. Ну і на завершення, друзі, я дуже прошу, підпишіться на наш YouTube-канал, адже тут багато україномовного контенту про світ електромобілів, як про технічні характеристики авто, про їхнє обслуговування, огляди авто, влоги, огляди нових автомобілів, які тільки з'явилися у світ. Це все ми робимо на нашому YouTube-каналі, тому я буду вам максимально вдячний за вподобайки, коменти під цим відео і підписку на наш канал. До нових зустрічей!